Наприкінці 2011 року Верховна Рада скасувала квоти на українську музику в музичних програмах та зменшила квоти на національний аудіовізуальний продукт з 50 до 25%. Решта 75% продукту у загальному обсязі мовлення кожного телеканалу чи радіостанції залишається для закордонних виробників. Таким чином, за проект депутатки Олени Бондаренко проголосували 238 карток. І хоча президент Янукович не підписав відповідні зміни, відправивши їх на повторний розгляд до парламенту, без сумніву депутати ще до виборів повернуться до розгляду скандального законопроекту. Інформація про відміну 50-відсоткової квоти на українську музику в телерадіопросторі стала шокуючою новиною для українських митців та експертів. Адже під 50% національної музики потрапляють не лише україномовні виконавці, а всі, хто створює в країні музику будь-якою мовою. Квоти не є українським ноу-хау. Наприклад, Албанія вимагає від усіх мовників транслювати більше 30% творів, вироблених в країні. В Хорватії 60% національної музики має звучати щодня у вечірній прайм-тайм з 18 до 22 години. У Франції від 40 до 50% має звучати франкомовна музика. До того ж, її половина має бути від нових митців. Угорщина вимагає від телеканалів та радіостанцій передавати 35% угорських музичних творів. Така сама квота діє і в Італії. У сусідній Польщі це 33%. В Словенії 40% в ефірі має виділятися на словенську музику або музичні твори словенських авторів та інтерпретаторів. Сербія та Великобританія вимагає від різних телеканалів та радіостанцій транслювати оригінальну продукцію в різних пропорціях, але не нижче за 50%. Найбільший відсоток національного музичного продукту має звучати в ефірі білоруських радіостанцій. Це 75%. Українські музиканти обурилися скасуванням квот на вітчизняну музику по всій країні. Складно не погодитись, що за таких умов може виникнути ситуація, коли нові молоді українські виконавці взагалі не матимуть доступу до ефіру. Мені здається, що варто лояльніше відноситися до української музики, українських виконавців. І, напевно, закон треба приймати, знаєте, навпаки. 25% європейської музики і 75% української музики. Ось, але дуже шкода, зараз і всі телеканали, і радіостанції, вони настільки русифікуються, дуже багато російської музики, саме російською, московською, от шоу-бізнесу. Це дуже неправильно, я вважаю. Має бути підтримка наших українських виконавців.